Президент Володимир Зеленський уперше з моменту інавгурації з робочою поїздкою відвідав Кропивницький. Найактивніше жителі обласного центру зустрічали очільника держави біля реконструйованого центру з надання адміністративних послуг. Там він пробув недовго, далі пообідав у ресторані, а звідти рушив до Театральної площі. Саме на цій локації відбулася основна частина зустрічі з президентом. Сьогодні це перший саме офіційний візит до Кіровоградщини. Повірте, ті, хто планує наші робочі поїздки, поїздки глави держави, вже отримали на горіхи. І вибачте, що так довго до вас їхав. Я обіцяю, виправлюся, буду як тільки зможу, але хочеться приїздити регулярно. Тим паче у вас прекрасна область і місто Кропивницький. Водночас Володимир Зеленський представив сьогодні нового очільника Кіровоградщини Андрія Назаренка. Президент заявив, історія з попереднім головою облдержадміністрації закінчилася не дуже добре. Додав, що слідство триває і наголосив, закон один для всіх, відтак недоторканих немає. Для нас немає недоторканих, навіть якщо це люди, яких призначив президент України. Навпаки, до таких людей увага ще більш пильна. Я щиро бажаю новому губернатору пам'ятати про це кожного дня на своїй посаді. Ми розуміємо, що найголовніше для розкриття потенціалу вашого краю – це залучення інвестицій. І ця людина знає, як це робити, і має в цьому успішний досвід. Область втомилася від нескінченних хвиль негативу. Нам потрібно багато працювати, щоб щодня з нашої області звучали хороші новини. Новини, які будуть змушувати нас пишатися успіхами наших дітей, подвигами наших захисників, успіхами в спорті і культурі, відкриттям нових виробництв і унікальними подіями. Реальна децентралізація і сильні команди в кожній громаді повинні стати інструментом, яким ми будемо збудовувати цю гордість для кожного куточка нашої області. Поки тривали офіційні заходи, в тому числі презентація проєкту стратегії розвитку регіону до 2027 року, кропивницькі активісти влаштували акцію протесту. З транспарантами зібралися біля Театральної площі, вимагали звільнити політв'язнів. Також у рамках робочої поїздки президент Володимир Зеленський ознайомився з перебігом реконструкції спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву 2 у дендропарку і зустрівся з представниками бізнесу Кіровоградщини. Олена Данилишин, Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Через самогубство 26-річний інспектор відділу охорони Петрівської виправної колонії номер 49 відповідатиме 9 працівників пенітенціарної установи. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Місяць тому жінка на робочому місці випустила в себе автоматну чергу. Як усе сталося, зафільмували камери спостереження. А вже під час перевірки правоохоронці виявили в колонії низку порушень. Мали претензії до роботи охорони установи. Це неналежне проведення вступних інструктажів і відсутність дієвого контролю над підлеглими з боку керівництва. Начальнику колонії наказали усунути порушення, а 9 працівників установи, з вини яких мали місце порушення, притягнули до відповідальності. Мова йде про дисциплінарну відповідальність. А саме, 4 працівникам оголошено неповна посадова відповідальність, а ще іншим оголошено суворі догани та догани. У зґвалтуванні дівчини правоохоронці підозрюють колишнього помічника чергового Вільшанського відділення поліції. Це сталося ще взимку, жертві допомогли місцеві, які почули її крики. Якщо вину колишнього поліцейського доведуть, йому загрожує до 10 років в'язниці. 1 лютого 2020 року близько опівночі підозрюваний, який на той момент працював у поліції, перебуваючи за кермом власного автомобіля, в стані алкогольного сп'яніння запропонував дівчині підвести її додому. Натомість він з'їхав на ґрунтову дорогу, де зупинив транспортний засіб, після чого наніс дівчині декілька ударів по голові та тулубу, витягнув її з автомобіля та зґвалтував. Другий цикл нової української школи стартував у Кропивницькому. Модернізовану освітню програму для першачків у державі започаткували 3 роки тому. Перед стартом нового навчального року кропивницькі вчителі, а також очільники шкіл традиційно зібралися задля обміну досвідом. Учитель початкових класів Оксана Бабич уперше почне працювати з програмою нової української школи. Нова українська школа – це більш діяльнісний підхід, а також в ігрових формах. Ну, ви знаєте,
порівняти 4 клас і 1, тобі ж, звісно, ігрові технології. Зовсім інші методики, так. Вчитель направляє дитину, а дитина вже сама знаходить пошук певної інформації. Вже за кілька днів за парти шкіл Кропивницького сядуть близько 2,5 тисяч першокласників. Портфель, зошити, олівці, ручки, кольоровий папір, пластилін, спортивний костюм, дві пари взуття. І це ще не весь перелік, який необхідний першокласнику. Скільки ж коштує зібрати дитину до школи? Ходімо перевіримо. На останні закупи перед новим навчальним роком вирушає майбутній першокласник із Кропивницького Мирон Савінов разом із мамою. Докуповують зошити в похилу лінію, щоденник, клей та ручки. Наплічник – найважливіший атрибут кожного першокласника, констатує управляючий магазину канцелярії В'ячеслав Стрижак. Радить купувати ліцензовані ранці з ортопедичною спинкою та міцними швами. Каже, наплічники повинні бути не лише зручні, а й безпечні. Вартують такі від 300 до 1000 гривень. Вони не мають запаху специфічного, тканина в них не вицвітає, вони мають пропитку водовідштовхуючи, якщо там дитина попала під дощ, там ще десь. Фурнітура в них у всіх дуже якісна. В них шов іде посилений. Це жорстка форма, вони зроблені коробом. Далі за списком взуття. Ціни кусаються. Одна пара шкіряних туфель – 750 гривень. Вартість пари кросівок – 450. Втім, у школі вимагають купувати одразу дві пари спортивного взуття. Нам в школі давали список, який ми повинні зібрати. Там була канцелярія, різні тетраді, дневники і все таке. І ще був спортивний костюм в обов'язковому порядку і дві пари обуви. Тобто це обов'язково білі кросівки з білою підошвою і кеди з білою підошвою. Тобто, ну, мені трохи непонятно, чому саме так. Катерина Савінова показує вміст наплічника сина. Лише на канцтовари витратила 2,5 тисячі гривень. Констатує, зібрати першокласника – дорого. Якщо посчитати зі спортивним костюмом і обувью, то це нам обійдеться десь около 5 тисяч. І ще одежда, яку він має носити кожен день, там два світра, брюки, обув, це вийде около 8 тисяч гривень. Тобто для мене це, ну, це дорого. Дополнительно к этому всьому нужно купить ще там 3 маски кожен день міняти, дезінфектор. Втім, Мирон покупками задоволений. І ще кілька пунктів за списком, і можна сміливо йти на перший шкільний урок. Мені потрібно школу термос і піть чай з нього. Це треба добре вчитися. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ретро-куток біля залізничного вокзалу облаштували знам'янські ковалі Олег і Юрій Гребенюки. Тут встановили телефонну будку і мотоцикл. Останній експонат придбали 2 роки тому в Донецьку за 1200 гривень. Весь цей час збирали необхідні до нього запчастини. Телефонну будку, якою знам'янчани користувалися ще 45 років тому, теж довелося відновити. Там не було таксофону і були вибиті шибки. Ця телефонна будка спочатку стояла в Знам'янці, ще в 75-му році її встановили в центрі міста біля відділення зв'язку. Потім вона відкочувала на базу відпочинку до Світловодська. Звідти ми вже її забрали власним транспортом, привезли в Знам'янку минулого року. І цього року вже зимою потихеньку відновлювали. Мотоцикл ми придбали ще 2 роки тому в Донецьку на межі розмежування військ. У хлопця за 2 роки зібрали всі запчастини, нам допомагали наші друзі, хто що міг тягнув, тому що там не було кришок, які закривали бокові. Пам'ять Івана Франка нині вшановують в Україні. Для когось він відомий український поет і письменник, для інших – громадський і політичний діяч. А хтось впізнає його зображення на 20-гривневій купюрі. А от що знають про життя і творчість каменяра кропивничани – дивіться далі. Які писав казки, це письменник. А які твори його знаєте? Я не пам'ятаю, чесно. Письменник український. Які твори його знаєш? Твори. Лис у бочці. А можливо, знаєш, на якій купюрі зображений? На 500. Іван Франко – це великий український поет,
Які твори його знаєш? Чесно кажучи, не знаю його твори. Нічого не знаю. Спасибо. Навіть не знаєте, чим він займався? Ні, извините, дівчатка. А на якій купюрі зображений? Не знаю, чесно. Іван Франко – це видатний поет, каменярі і перша політична партія. Ну, багато чого. Наприклад? Ну, письменник, поет. А які твори його знаєте? Та мало знаю. Український письменник. А які твори знаєте його? От це вже, звісно, складніше. Написав багато творів різних. Яких? Ну так, пам'ятаю трохи. З школи вчили. Ну, на Западній Україні там працювали. Ну, твори писав. Знаю. От. А які твори? Та зараз так і не спомню. Лис Микита, Захар Беркут, вічний революціонер. Іван Франко – це філософ, письменник, поет. Процитувати щось треба, да? З Новим роком, браття милі, в новій праці, в новій силі. Радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі, з доброю любов'ю відтепер ішов ваш час. За даними синоптиків, у п'ятницю 28 серпня переважатиме суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 9-14 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 23 до 25 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.